Це дуже висококваліфікована людина, спеціаліст дуже гарний. Ти фахівець своєї справи. Аграрій саме такий настоящий, який дійсно вболіває за людей в селі, які там проживають. А щоб заробити гроші, сьогодні треба, щоб була висока продуктивність праці. І саме гірше, що йде, ми копіюємо сьогодні західні технології. Технології – це люди в селах лишаться без роботи. Вони лишилися і далі лишаться без роботи. І тваринництво, як такого, в нас навряд чи буде. Ну, не буде села, не буде України. То воно, так, воно і так іде. Воно і так іде. Ми сьогодні, ми ж мовчимо, ми ж не кажемо, що в нас села дотаційні, вимирають. Персоналії. Дивись на телеканалі TV7+. Субота о 20:30, неділя об 11:00 та 21:30, понеділок о 9:00 та вівторок о 19:30.